Щонайменше 10 олімпійських медалей втратила Україна з 2004 року. Причина – порушення Міжнародного антидопінгового кодексу. У 2019 році Всесвітня антидопінгова агенція ВАДА розпочала масштабну перевірку системи допінг-контролю в Україні під назвою «Операція Геркулес». Що з'ясувала ВАДА? Антидопінгова перевірка спортсменів здійснюється шляхом відбору проб під час змагань і в період між змаганнями. Проби поза змаганнями відбирають так звані допінг-офіцери – не лише співробітники Національного антидопінгового центру України, а й фахівці з інших країн. ВАДА з'ясувала, що українські функціонери попереджали спортсменів про допінг-тести та проводили завчасний забір їхніх зразків в офісах центру. Виявлені факти – грубе порушення антидопінгового кодексу, адже тестування спортсменів на допінг має відбуватися без попередження. Претензії ВАДА зводяться до того, що протягом тривалого часу наш Національний антидопінговий центр порушував оцю вимогу про неінформування спортсменів і завчасно інформував спортсменів, їх тренерів про власне проведення таких проб. З точки зору кодексу ВАДА, це таке порушення є достатньо вагомим, достатньо серйозним. Більше того, як встановили розслідування ВАДА, воно здійснювалося протягом тривалого часу і, як написано в звіті, зухвало. ВАДА наводить дані про випадки, коли та чи інша національна команда в повному складі була присутня в антидопінговому центрі, чекаючи на тестування. Крім того, ВАДА встановила, що перед Олімпіадою в Токіо українська сторона умисно надала щонайменше 6 зразків біоматеріалу спортсменів, які були взяті під час змагань, вказавши, що вони були взяті поза змаганнями. Що загрожує спорту України? На засіданні в Парижі 24-25 листопада ВАДА має намір розглянути попередні результати розслідування порушень антидопінгового кодексу в Україні і винести свій вердикт. Всесвітній антидопінговий кодекс передбачає, що в разі, якщо такі порушення встановлені, то розглядається питання про відповідність Національної антидопінгової організації Всесвітньому антидопінговому кодексу. І якщо Національна антидопінгова організація визнається такою, що не відповідає кодексу, то перше, в цій країні, до якої застосована така санкція, не можуть проводитися міжнародні змагання, раз. Друге, результати змагань, які проводяться, національних змагань, які відбуваються в цій країні, не визнаються міжнародними федераціями. Третє, спортсмени цих країн не можуть брати участь в міжнародних змаганнях. При цьому санкції проти окремих спортсменів, які здобули медалі на чемпіонатах чи олімпіадах, скоріше за все, не будуть застосовані. Хіба що ВАДА з'ясує, що допінгові махінації були здійснені за бажанням самого спортсмена, або він умисно фальшував проби, приміром, здавши не свою сечу. Експерти схиляються до думки, що санкції ВАДА поки не поширюватимуться на участь України в зимовій олімпіаді в Пекіні, а от наступні ігри можуть бути під питанням. Українські олімпійці та паралімпійці можуть повторити долю російських атлетів, які через допінговий скандал виступали на Олімпіаді в Токіо під нейтральним прапором. До кінця 2022 року Росія не може виступати під прапором країни на олімпіадах та чемпіонатах. Водночас експерти вважають, що санкції щодо України не будуть такими жорсткими, як до Росії, оскільки український допінговий скандал принципово відрізняється від російського тим, що у фальшуванні проб росіян були задіяні спецслужби. Як врятувати імідж? На тлі скандалу керівництво Національного антидопінгового центру України вже пішло у відставку і наразі нових керівників ще не призначено. Міністерство спорту запевняє, що робить усе можливе на перемовинах з ВАДА, аби знизити ризик жорстких санкцій.
Не виключно, що спортивні функціонери України оголосять реформу антидопінгового центру, можливо, за участі представників ВАДА. Організація вже давно ставить під сумнів прозорість центру хоча б через те, що в наглядовій раді присутні міністри, депутати Верховної Ради та керівники федерації, що є неприйнятним. Також ВАДА звертає увагу на те, що при Національному центрі працює лабораторія, яка не має міжнародного сертифікату і якою можуть зловживати для корекції проб спортсменів. Уже 3 роки у Верховній Раді припадає пилом законопроєкт про протидії допінгу, який підготували за участю експертів Ради Європи. Цей закон передбачає покарання для недобросовісних спортсменів та тренерів. В Україні досі немає практики, як у багатьох демократичних країнах світу, позбавляти спортсмена та тренера усіх пільг та нагород у разі, якщо їх спіймають на допінгу.